от мені кажуть, Ростик, як тобі вдається бути постійно такому тонусі, бути таким енергетиком, бути таким позитивним? Ти, напевно, постійно дивишся на позитив і постійно себе якось мотивуєш. Знаєш, я не постійно позитивний. І в даному випадку я дивлюся на це як на адекватність якусь. Хоча знаю, що є багато монахів, багато людей духовних, які відчувають постійний позитив. Ось там драйв, та там енергія, вони постійно чисті, духовно розслаблені і тому подібні штуки, в них адаптовані в життя. В мене все наоборот. Тобто я дивлюся завжди на концентрацію. Знаєш, в кожного з нас є ситуації, будь-які. Немає значення якої складності. Вони є і будуть, і це життя, і воно дає нам як випробування, наскільки ми можемо подивитися на ту ситуацію, наскільки можемо її вирішити, владнати. Ось ці моменти починають вибудовувати нашу особистість. Коли ми дивимося на ситуацію, ми бачимо там позитив і негатив. А тут саме хитре, що залишається нам подивитися на ситуацію з позитивної точки зору або з негативної. Ми приймаємо рішення, як дивитися на цю ситуацію. Ти прикидуєш собі, сьогодні ми можемо подивитись на нашу ситуацію, яка в нас є, з двох точок зору. І коли, спілкуючись з людьми, я задаю запитання, кажу, друже, дивись, ти зараз дуже сильно обурений на оцю ситуацію. А чому саме тебе це обурює? Людина починає розповідати, каже, вона там захоплюється тим всім, що вона розповідає, вона входить в стан негативу, вона просто дає ті імпульси, енергії негативної, розумієш? А коли я задаю питання, скажи, будь ласка, які позитивні моменти можуть бути в цій ситуації? Що ти можеш побачити? І в кожній ситуації люди знаходять позитив. Я тепер скажу, от подивись на ті позитивні моменти, які там є, і скажи, будь ласка, як би ти міг вирішити це? І як ти думаєш? Що відбувається? Мозок починає концентрувати інший погляд на ситуацію. А це спрощує. Це спрощує потім все оце до вирішення. Тому вигідніше концентруватись на позитивну сторону любої ситуації. Тому що, по-перше, ти отримуєш позитивні емоції. З позитивними емоціями ти можеш набагато більше вирішити. Тому що ти, коли будеш позитивно щось вирішувати, твій негатив вилетить нафіг з організму. Залишиться позитив, і ти будеш спілкуватися з людьми, синергувати з людьми вже на позитивній ноті. А це буде допомагати тобі пришвидшити вирішення твоєї ситуації. Яка б не була там дупа чи ситуація, все можна владнати. Просто потрібно подивитися, як ти дивишся зараз на цю ситуацію. Якщо необхідно, поміняти погляд. Бо бути позитивним – це взагалі сильна риса. І вибирати тобі – бути сильним чи слабаком. Просто дій, люби, радій. До зустрічі!